Тенісний рекорд по-українськи. Наша тенісистка Еліна Світоліна здобула вражаючу перемогу в Канаді. Спортсменка стала переможницею турніру Роджерс Кап у Торонто. Напередодні Світоліна розгромила колишню першу ракетку світу данку Каролін Возняцькі. Після турніру в Торонто Еліна Світоліна встановить новий особистий національний рекорд. Вона посяде четверте місце в рейтингу жіночої тенісної асоціації.